З УПЦ в ПЦУ минає рік, відколи у Хмельницькому активізувався перехід релігійних громад. Що нині? Покарали жінку, яка пошкодила автомобіль ТЦК. Додалось нове відділення, як реабілітують військових. Розцвіли усі разом. Бум у ботанічному саду. Минає рік, відколи у Свято-Покровському кафедральному соборі звучить молитва українською. До Православної церкви України храм, який був головним у Хмельницькій єпархії УПЦ МП, перейшов, нагадаю, той рік у квітні. Тоді громадськість обурила сутичка між церковнослужителями і військовим. На підтримку останнього зібралися сотні людей і проголосували за перехід собору до Православної церкви України. Тоді Артур Ананьєв був звільненим у запас, тепер знову у війську на Донеччині. На людей просто спрацювало як тригер, так, це побиття. Люди прийшли, відстояли, скажімо так, мою честь, свою честь в місті Хмельницькому. Вигнали московських попів з одного собору, з іншого. З чотирьох соборів вони вигнали цих московських попів, а далі щось воно затихло. Люди далі повернулися до якихось своїх справ. Їх це вже мало цікавить, те, що московські філії так і продовжують діяти на теренах рідного Хмельницького. Це, звісно, засмучує. Засмучує, оскільки хотілося б, щоб коли закінчиться війна, так коли повернуться хлопці додому, вже не доводилося знову повертатись до питання з московськими церквами. Молитви українською у кафедральному соборі співає той самий хор, він залишився після переходу в ПЦУ. Співають вже повністю українською мовою, близько 80%, що був у московському патріархаті тоді, він залишився. Всі перейшли сюди, там можливо десь двоє-троє людей, як за словами регента, вони не захотіли переходити. Багато є і нових прихожан. Кажуть, сім'я наша збільшується. Це є центральний храм міста Хмельницького. Він був центральним для московського патріархату в тодішній час, а зараз він став для Православної церкви України. Нині у Хмельницькій єпархії Православної церкви України понад 400 парафій, у Кам'янець-Подільській – понад 80. Розповідає речник Хмельницької єпархії ПЦУ Захарій Залізний. Каже, переходи тривають. Немає такого стихійного явища, як воно було рік тому, тому що тоді люди побачили, був поштовх. За час повномасштабного вторгнення єпархія вона збільшилася вдвічі. Перейшло священиків небагато, перейшло близько до 50 священиків з 250. Сам процес хоч і уповільнений, але він іде. Нині на Хмельниччині практично порівно громад УПЦ, їх 634, і ПЦУ, їх 672, порахували у Департаменті інформаційної діяльності, культури та релігій. Хмельниччина фактично з лідерів по кількості громад УПЦ МП стала лідером по їх виходу з-під московського впливу. І, скажімо так, цей процес дуже активізувався з початку повномасштабного вторгнення. Фактично, з початку війни в нас з-під московського впливу вийшло майже 300 релігійних громад. З них, це, до прикладу, 268 перейшли в ПЦУ, ще 26 перейшли в незалежні церкви. Трошки менше переходів за цей рік, ніж перший рік від початку повномасштабного вторгнення. Ми розуміємо, що цей процес триває. Ми також знаємо, що, до прикладу, десь порядка до 30 релігійних громад ще планують подавати документи на вихід з УПЦ, тобто колишнього московського патріархату. Ну і, скажімо так, ми вже чекаємо, коли ці документи будуть до нас подані, аби запустити їх в роботу. Не надто активним, але природним. За відсутності прямої законодавчої вказівки, називає процес переходів голова обласного осередку Української асоціації релігієзнавців Ярослав Євсечко. Після повномасштабного вторгнення, коли, скажімо так, певні маски з декого були зняті, я особисто, чесно, думав, що він пришвидшиться в рази. Він пришвидшився на певні там відсотки, але справді якогось такого стрімкого пришвидшення реально не відбулось. То насправді 50% вже цей перехід здійснили, або принаймні задекларували цей перехід. У всеукраїнському масштабі і загалом
Є приблизно 8,5 тисяч парафій на сьогодні УПЦ МП, які так і залишаються у їхньому підпорядкуванні. І зрештою у всеукраїнському масштабі це не складає тих 50%, як по нашій області, від загальної кількості, яка була раніше. Об'єктивно, цей процес міг би бути пришвидшений за умови законодавчого врегулювання, маю на увазі заборони діяльності УПЦ МП, про яке ведеться мова, оскільки у найближчій перспективі прийняття такої законодавчої бази я не бачу. Тут нам допоможуть тільки просвітницька роз'яснювальна робота, в першу чергу серед прихожан. Днями, як видно на фейсбук-сторінці Хмельницької єпархії УПЦ, її керуючий архієпископ Віктор приймав вітання із першою річницею перебування на Хмельницькій кафедрі. До речі, того ж року, як кафедральний собор перейшов у ПЦУ, в обласному центрі на вулиці Свободи відкрили новий, чи не найбільший у місті собор УПЦ – Свято-Миколаївський. Він досить давно збудований, але не функціонував. І скоро рік, як у справі побиття Артура Ананд'єва тривають суди, на які він не може приїздити з передової, і щодо вироку налаштований не оптимістично. Я думаю, ще 2-3 засідання, так як мені казали адвокати, буде вже вирок. Але знову ж таки, адвокати мене попередили, що ймовірніше всього ніякого там нормального вироку не буде. У судовому порядку відстоювали право власності на Свято-Покровську церкву у Сутківцях. Це один із найдавніших оборонних храмів 15-16 століття. Як стверджують пам'яткоохоронці, церква-фортеця не має аналогів в Україні. У державну власність її оформили у 2022-му, розповів голова Хмельницької районної державної адміністрації Анатолій Катеринчук. Це діюча церква-музей. Зараз стоїть питання обстеження пам'ятки архітектури для відновлення, а подекуди і порятунку її автентичних елементів, розповів голова. Проте відповідні державні органи не мають доступу до церкви. УПЦ продовжує вважати її своєю, попри рішення судів про відсутність на те правових підстав. Минулого тижня справу передано у виконавчу службу, повідомили в райдержадміністрації. Жінку, яка пошкодила автомобіль військових Шепетівського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки, під час конфлікту 29 березня визнали винною у скоєнні адміністративного правопорушення за статтею «Дрібне хуліганство». Судове засідання відбулось 5 квітня. Про це Суспільному розповіли в Ізяславському районному суді. З їх інформації, за рішенням суду, за скоєнне жінка має заплатити 85 гривень штрафу. Неправомірність своїх дій жителька Плужинської громади визнає. Я не відказуюся, бо да, я неправильно зробила. Я не пам'ятаю, як я її це робила. І я дуже неправильно зробила. Я собою не горжусь. До 120 пацієнтів на місяць відновлюються у реабілітаційному відділенні одного з медзакладів області. Тут працюють три мультидисциплінарні команди. Безоплатні послуги отримують цивільні і насамперед військові. Я вже жив до протезу, як до своєї ноги. Я вже до нього звертаюся, як до ноги. З кожним роком ми збільшувалися, апаратуру закуповували. У нас було вже 3 зали. Місяць назад відкрилось відділення рекавері. І в нас зараз на 52 стаціонарних ліжка. Реабілітація у відділенні триває 2 тижні, а за потреби, здебільшого із травмами спини, до 3 місяців. Одночасний бум квітування у ботанічному саду Хмельницького національного університету. Дерева першоцвіти зацвіли на 2 тижні раніше звичного і всі разом. Порушивши хронологію квітування, розповіла керуюча ботанічним садом. Ми маємо сьогодні дійсно початок буму квітування саме в ботанічному саду, якого ніколи не було у цей час. Квітуть ті рослини, які разом ніколи не квітли. Це є родоначальниця сакур, які в подальшому селекціонерів вивели. Вона унікальна тим, що вона квітує одною з перших. В неї проста оцвітена. В колекції ботанічного саду на сьогоднішній день ми маємо 19 таксонів сакур і маємо 26 таксонів магнолій. Це й усе наразі. Більше новин на сайті Суспільного і в наших соцмережах.